У 2014-му особлива увага медицині. Цього року в області продовжать ремонтувати лікарні та купувати нове обладнання для них. Обласні очільники і далі підтримуватимуть проект ранньої діагностики захворювань. Також у нинішньому році модернізують систему екстреної медичної допомоги. Тут хочуть обладнати єдиний диспетчерський центр та закупити нові автомобілі. Ремонт почнуть і в дитячій обласній лікарні. Пріоритети ми дещо змістимо у бік дитячої обласної лікарні, де змінилось керівництво, і сьогодні відпрацьовуються проєктні пропозиції щодо змін, які повинні відбутись в першу чергу за рахунок покращення матеріально-технічної бази.